Щоб не підвищувати тарифи на проїзд, у Тернополі зменшили кількість громадського транспорту. Київське підприємство налагоджує виробництво у Тернополі. Що виготовляють та як шукали приміщення? Сім'я з Маріуполя, якій довелось покидати домівку через російський кордон, облаштовує нове життя у Тернополі. Один із маршрутів, на якому зменшили кількість рейсів – 22-й – автовокзал Подоляни. Перевозить людей за цим маршрутом одна з міських автотранспортних підприємств. Голова наглядової ради цього підприємства Олександр Шильман розповідає, щодня випускали на лінію 10 автобусів. Через подорожчання пального, каже, їхню кількість довелося зменшити майже наполовину. В середньому автобус десь витрачає, малий автобус, от такого типу, малий автобус Іван витрачає десь на день літрів 40. Літрів 40, скажімо так, що в середньому ціна, максимальна ціна доходила до 70 гривень за літр диспалива, на якому вони їздять. Середня становила десь 60. Значить, 40 на 60 – 2400 гривень треба віддати тільки на пальне. Плюс зарплата водія, плюс податки, плюс ремонти. Тернополянка Світлана Твардовська розповідає, громадським транспортом їздить щодня на роботу. Каже, якщо маршрутки їздитимуть рідше, добиратиметься самостійно. Можливо, десь на таксі, якщо терміново треба. Можливо, пішки. Треба з розумінням ставитися цей час. Все-таки війна в державі і треба палива більше на армію. Тернополянин Олександр чекає на транспорт, щоб доїхати до продуктового ринку. Каже, чому зменшили кількість тролейбусів, не розуміє. А скорочують тролейбус, я читаю, чого теж на бензині їде, та електрики нема, так? Зменшили кількість тролейбусів на міських маршрутах, щоб скоротити видатки на електроенергію. Загалом тепер замість 44 тролейбусів їздитиме 34. Кількість маршруток зменшили з 39 до 32, розповіла речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, це дасть можливість витрачати майже на 3 тисячі літрів пального менше. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такий вигляд має цех київського підприємства із виробництва термопанелей. Тут фасадну плитку приклеюють до шматків пінопласту. Зараз я вкладаю плитку в матрицю. Носимо клей. Далі ми розмастюємо. Дмитро Раленко переїхав до Тернополя з Кіровоградської області та влаштувався на це підприємство. Обстріли, да, чув там гукав. Ну, це далеко від мене було, але все одно чути, страшно, це страшне діло. Робота хороша, мені подобається все. Все подобається, умови, все добре. Підприємець Максим Демченко каже, відновили роботу місяць тому. Початку війни перше питання було берегти, забезпечити безпечним місцем переміщення родини, а після того вже зібралися з колегами по Зуму, да, удалено, і почали спілкуватися, розуміти, що ну, або ми просто сидимо і чекаємо, чим все закінчиться, або треба щось робити, працювати, адже є определені у нас умови перед нашими замовниками, треба їх виконувати. Плюс є обладнання, плюс є вже готова продукція, яку треба зберігати, тому що в нас територіальне було виробництво в Рогівському районі. Там вже близько 2-3 кілометрів вже були велись активні військові бойові дії. Навіть коли ми переїжджали, ну, ми не розуміли день-два, чи ми встигнемо, чи не встигнемо. Тернопіль підприємець обрав, бо місто розташоване близько до кордону і неподалік є постачальники сировини. Зараз, розповідає Максим Демченко, працюють приблизно на третину потужностей. Індивідуальних замовлень мало, тож виконують закордонні проєкти, які в них були до 24 лютого, та шукають клієнтів у Тернополі. З часом, розповідає підприємець, шукатимуть можливості збільшувати виробництво. Комусь треба батьківщину захищати, комусь треба забезпечувати людей роботою. І я, скажімо так, вибрав цю функцію, те, що в принципі все життя роблю, те, що, ну, як я вважаю, роблю, в мене виходить це найкраще. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі щодня приблизно півсотні людей здають кров для Збройних сил. Сьогодні в обласному центрі служби крові прийняли 40 донорів. Про це розповів керівник центру Петро Лучанко. За його словами, зараз потрібна третя та четверта негативні групи крові. 10-15 чоловік,
третьої 10-15 і четвертої теж 10-15 чоловік, щоб змін третя мінус і четверта мінус. Здати кров для військових прийшов тернополянин Михайло Гурський. Подзвонили з центру і запитали, чи можна здати кров для Збройних сил. Звичайно. Завідувачка донорського центру Віра Монастирська каже, з початку повномасштабної війни щодня приймають більше людей. В середньому це від 20 до 60 донорів на день. Приходять самостійно, буває, що приходять групами, буває, що ми, якщо якоїсь групи не вистачає, можемо дзвонити додатково, викликати. І люди розуміють, що кров потрібна. Керівник центру Петро Лученко каже, наразі мають достатньо крові, щоб забезпечити область і відправити для Збройних сил. Нам наперед подають дані, скільки би вони хотіли, щоб люди, громадяни Тернопільської області, здали. І ми то виконуємо до 1 мл. Наталія Бончук, Вікторія Стрілець. Новини на Суспільному. Тернопіль. Добрий день. Добрий день, заходьте. Подружжя Лариса та Георгій прожили в Маріуполі понад 60 років. Після початку повномасштабної війни змушені були виїхати з рідного міста. Зараз винаймають квартиру у Тернополі. Лариса пригадує, як разом з Георгієм та сусідами жили в умовах війни. Ось так сиділи і слухали, де буде скинута друга ракета. Скинув. Хух, можна перевести подих. Люди створили такі комуни. Під'їздами розпалювали вогнище і там готували собі якусь їжу. З калюжі зібрали воду і ми її берегли, ось так берегли, бо може доведеться її фільтрувати якось, її пити. Через вторгнення російських військ сім'я втратила рідний дім. Лариса розповідає, відео зруйнованого району, де вони жили, їй надіслала подруга. Тут всякі крамнички, я тут вирісла, це все таке рідне. Зруйновано, ну це неможливо дивитися. Це навіть не 95%, це всі 99%. У 2014 році ми з'ясували, що вони нам не брати, а у 2022 ми з'ясували, що вони не люди. Раніше Лариса працювала у компанії з продажу косметики. Її офіс також знищили росіяни, розповідає жінка. Вибратися з окупованого міста подружжя змогло лише через російський кордон. Там їм довелося пройти фільтрацію, розповідає Георгій. Повезли в пункт новий, це вже не перший десяток раз проводять. Люди там були такі не дуже завзяті. Крім того, наш вік, що ми тут не військово зобов'язані, так, то це зіграло таку роль, що ніхто не роздягав. З нас не брали навіть відбитки пальців, тільки що смартфон, подробно подивилися, роздивилися і все. Щоб повернутися в Україну, перетнули 6 кордонів і подолали майже 4 тисячі кілометрів, розповідає Георгій. За його словами, прихисток знайшли в Тернополі. Тут чоловік продовжить свою репетиторську діяльність, онлайн займається з дітьми математикою та фізикою. Мама одного з учнів настільки була зацікавлена, щоб ми з ним продовжили навчання. Каже, я вам пошукаю учнів. Розмістила у Фейсбуці і вже троє учнів у мене вже є тут, на новому місці. Подружжя розповідає, сумують за рідним Маріуполем. Так само дерево, як у Маріуполі. І такі ж голубі, але іншої породи. Ми не плануємо повертатися до Маріуполя, бо то буде зовсім інше місце. Тернопіль – справжнє, файне місто. Ми плануємо тут. Бути гідними тернополянами. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Декілька книжок і два десятка листівок, які написали діти для військовослужбовців, принесла до наукової бібліотеки Ірина Сказків. Вона – головна спеціалістка обласного відділу Міністерства у справах ветеранів. Жінка розповідає, частину листівок написали діти ветеранів російсько-української війни, іншу – діти з регіонів, де тривають бойові дії. Підтримка для наших воїнів і на передовій, і для поранених дуже важлива, особливо, коли це щирі слова дитячі. Навіть якщо воїн візьме в руки малюночок і прочитає декілька слів і усміхнеться, це вже лікувально-терапевтичний ефект. Книжки передаватимуть у кожен медичний заклад області, де лікуються бійці, розповів один з ініціаторів акції – психотерапевт Олег Гуковський. За його словами, у кожній лікарні планують зробити літературний куток. Найголовніше, мабуть, що нам важливо врятувати – це
окрім життів, звичайно, і здоров'я, це є культура, ідентичність, і над цим треба працювати постійно. Тобто, якщо ця система добре спрацює і зможемо, скажімо, цей рух буде такий помітний і ефективний, то я думаю, цим досвідом ми можемо спокійно ділитися з іншими регіонами. Я думаю, що подібні акції існують, просто ми не все знаємо. І тоді буде можливість, звичайно, добре передавати нашим хлопцям, які воюють на Сході, тобто, щоб вони формували такі свої власні маленькі бібліотечки і несли знання на Схід, Південь, Північ. Книжки у медичні заклади області передаватимуть по мірі їх поступлення в бібліотеку, розповіла завідувачка відділу міського абонементу книгозбірні Віра Горошок. За її словами, акція безстрокова. На сьогодні ми маємо більше 70 книжок. Причому це не тільки художня література, це є різноголузева література, зокрема книжки по психології, книжки духовної, такої релігійної тематики, тобто різні притчі, така мотиваційна література. От я думаю, це все те, що стане у потребі цим пораненим військовим чи тим, які на реабілітації. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Бутячі в колишньому кінотеатрі діє центр допомоги військовим. Допомогу возять на передову майже щотижня. Самі або переправляють поштою, розповідає волонтер Андрій Бучинський. У нас 7 або 8 машин. От зараз вирішуємо 8 машину. Колона. Минулий раз нас їхало 10 машин колона. Ми веземо хлопцям колони. Швидкі на госпітальєри завозили. Андрій Бучинський – підприємець та один із організаторів волонтерського руху у Бучачі. Каже, основу центру складають 10 волонтерів. Волонтерський центр об'єднує жителів Бучача, довколишніх сіл та інших районів, каже Андрій Бучинський. Люди активно допомагають. Є гіперактивні села, які... Дійсно, але це позначається тим, в залежності, напевно, що не можу, наприклад, я забути таке не сказати про село Возелів. Якщо там солдатів, наприклад, чоловік там 15 чи 20 з такого маленького села, відповідно, і люди просять, це дуже багато допомоги. Волонтер каже, спільно з місцевими підприємцями закупили матеріали та виготовили бронежилети, які випробували військові. Ми їздили на полігон. На полігон і спільно з ними пробували різні там калібри, там 7,62 бронебійний, 5,45 бронебійний, пробували перед нами, бо ми розуміли, що це велика кількість. Ми для того, велика кількість бронежилетів. Більше як 500 було зроблено, то вже 1000 з чимось, бо хлопці рахували. Ми налагодили таке підприємство, пошив таке підприємство. Розробили з... Правда, вони були інші, перші наші. Андрій Бучинський каже, постійно є потреба у військовій амуніції. Зараз літо, наприклад, от якщо бійцям видали каремат, спальники зимові. Зараз, на жаль, не всім є змога поміняти на літні. І ми от маємо спальники, зараз будемо формувати, каремати, спальники вести. Чоловік розповідає, зібрати необхідні речі також допомагають з-за кордону, зокрема з Франції та Великобританії. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Працівники поліцейської станції у Байківцях отримали нове авто. Службову машину для правоохоронців купила громада, розповів сільський голова Анатолій Кулик. Також, за його словами, тепер матимуть офіцера громади. Коли постало питання про можливість мати офіцера громади, ми винесли це питання на засідання сесії сільської ради, і депутати одноголосно проголосували для того, щоб забезпечити автомобілем, забезпечити всім необхідним для того, щоб цей офіцер громади працював на нашу громаду, і ми спільно розвивали громаду. Заступник начальника Нацполіції Тернопільщини Михайло Білецький розповів, проєкт «Поліцейський офіцер громади» – це один із етапів у реформі Національної поліції. Його мета – щоб у кожній громаді був офіцер, який би там проживав і працював. 46-річний житель Бердянська Дмитро Сидор через повномасштабну війну переїхав до Тернополя. Серед речей, які взяв із собою – дошка з цвяхами. Чоловік розповідає, її використовує для терапії. Цим займається більше року. Це для мене особисто стало рятуванням, бо в свій час я не міг себе опанувати. Тривогу, страхи, не знав, що у мене якісь є непрожиті емоції. І саме стояння на цвяхах дозволяє пропрацювати ці внутрішні якісь вузли, зажими.
енергетичні застої. У рідному Бердянську чоловік хотів відкрити школу з цвяхостояння, але його плани зруйнувала війна. Дмитро розповідає, у Тернополі продовжив навчати людей стояти на цвяхах. Каже, іноді робить це просто на вулиці. Все нормально, давай. Хоп. І дихай спокійненько, відпускаємо. Зараз біль буде зростати, дуже буде зростати, вона буде зростати хвилин 5. Цвяхотерапія – це надзвичайно важливо саме в цей час, коли навколо такі, знаєте, просто середовище, що всюди війна. Ми це відчуваємо, і проживання на цвяхах таких яскравих відчуттів через біль, через аскезу, воно дозволяє змінити фокус уваги. Тобто війна виходить на задній план, вона виходить просто як фон, а насамперед виходить тут і зараз – це стояння на цвяхах. Конструкція з цвяхами називається садху, розповідає Дмитро. Вона стоїть з цвяхів, їх тут більше 900, відстань між ними 10 мм, тобто є 8 мм, 10, 11 і вище. Садху – чи не єдина річ, яку чоловікові вдалося вивезти з Бердянська, Дмитро розповідає, в окупації з дружиною пробув 2 місяці. Коли прямо над твоєю домівкою щодня летять ракети, а ти рахуєш дні без ракет, це вже натиск на свідомість дуже такий потужний. Ми виїжджали з дружиною на свій страх та ризик, бо коридорів вже не було. Це було дуже страшно. Але їхали через блокпости, через все. Люди роздягали, на татушки шукали, там все таке. Тобто це дуже тиск, навіть на це дивитися, це дуже неприємно. Дмитро каже, вірить у Збройні Сили і перемогу України у боротьбі за власні території. Нікого не готували до війни, але саме ці часи кожен рятується як може. Одні рибалять, інші купаються, займаються спортом, катаються на велосипеді, а дехто стоїть на цвяхах, так як я. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На одній зі стін Чортківської бібліотеки, що на вулиці Зелена, почали розписувати 3D-мурал. Про це розповів речник Чортківської міської ради Тарас Заєць. За його словами, місцеві художники і волонтери хочуть зобразити на стіні полиці з книжками, які видавали жителі Чорткова. На облаштування муралу зібрали понад 200 тисяч гривень. Ці гроші дали доброчинці, каже Тарас Заєць. За його словами, завершити мурал планують до кінця місяця. Його презентуватимуть під час відзначення 77-ї річниці від дня заснування бібліотеки наприкінці червня. Один із тих, хто долучився до створення муралу – житель Чорткова Остап Барановський. Мурал, він пов'язаний з героєм, який вже в Чорткові був висвітлений, це Чорткавер. І одна з його пригод така, можна сказати, з'явиться тут на стіні. Працює ціла команда митців. Думаю, 2 тижні буде нам достатньо, щоб ми завершили цю роботу. У Тернополі дітей-переселенців вчили ілюструвати вірші. Це відбувалося в обласному художньому музеї. Безкоштовний майстер-клас для дітей провели письменниця Оксана Ратушняк та ілюстраторка Надія Гута. Одна з учасниць – жителька Ірпеня Валерія Гончарова. Дівчина розповідає, малює листівку разом з подругою. Я в дитинстві займалася цим 2 роки, потім кинула і тепер займаюся цим вже рік. Сьогоднішній майстер-клас для мене відкрив нову практику. Та мені сподобався дуже ваш майстер-клас. Тут я відкрила багато чого нового. Також участь у майстер-класі взяли діти з Тернополя. Серед них Іван. Він прийшов сюди з мамою Софією Гнатюк. Я доросла жінка, але мені було дуже цікаво доєднатися. Я багато собі дізналася. Любила в дитинстві малювати. Зараз працюю в садочку тимчасово в декреті, але обов'язково ці знання, які сьогодні я тут отримала, я їх принесу в садочок і ми спробуємо відтворити в групі, тому що це дуже цікаво. Діти малюють ілюстрації до віршів письменниці Оксани Ратушняк. Сьогодні вночі написала декілька віршів, які зосереджені на темі дружби. Паралельно ми будемо працювати також із віршиками з цієї збірочки, яка вийшла спеціально для діток внутрішньопереміщених, які гостюють сьогодні в нашому місті. Ілюстраторка Надія Гута розповідає, мета проєкту – відволікти дітей від думок про війну. Сьогодні буде дуже цікава техніка, яка називається акватипія. Ось можна на столі побачити, вона складається з паперу, але обов'язково глянцевого, складається з пластику. Тобто ми будемо робити відбитки. Акватипія – це відбитки на воді або відбитки на пластику. Майстер-класи для дітей в обласному художньому музеї організовуватимуть впродовж 3 місяців, розповідає наукова працівниця музею Оксана Мацько. Ми маємо контакт із внутрішньопереміщеними особами, ось дітками, які фактично проживають в Тернополі більше 3 місяців, і ми працюємо з ними активно. Вони дуже відкриті, щирі, з ними дуже легко, і вже багато є вже знайомих діток, тому що вже вітаються, вже знають, що в нас таке відбувається. Діана Федорук, Яна Колеснік, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.